Ось забори, ось все перебите. Ось, бачите, що зробили? Все згоріло. На то, що одним можна... 31 марта я вже тікала через забор у сусідів, тому що почали йти прильоти і вбило сусіда через будинок. І я вже, в мене документи були в погрібі, я схватила і ми вибігли, сіли з сусідом, ми виїхали. Чоловік остався і 2 квітня він випустив корів, свиней, качок, все повипускали і теж сів і уїхав. Чоловік 29-го хотів забрати техніку з дому, але приїхав, на жаль, вже будинок згорів. Це, виходить, мій будинок згорів 22 квітня. Я живу з чоловіком. На даний час, так як ви бачите, що в мене ще двоє дітей є, ми знімаємо квартиру в місті, тому що їх нема куди сюди перевезти, бо ж не було ні світла, ще й цього доміка навіть не було. О, і так що я поки тут з чоловіком. Це мій будинок і він у мене згорів, повністю вщент. На даний час немає ніякої допомоги, щоб ми могли відбудувати нашу оселю. Наразі ми тільки змогли відбудувати веранду і купили балки і накрили шифром. У нас вся техніка погоріла. Ця стінка була вся завалена, тут було небо видно, ну, нічого не було, все, снаряди від прильотів. Це вікно було повністю вщент перебите, це вже чоловік його відстроїв. Ось кімната, в якої зараз ми ось зробили розкладушки, буржуйку. І оце тут поки перебуваємо, бо зараз жара дуже, в мобільному доміку неможливо знаходитися, тому що там дуже, ну, жарко. У мене 5 тонн тут замокшого зерна було, ми його винесли все на навоз, тому що воно замокло. Ну, в общем, оте все було завалено, це вже він стінку цю вистроїв. Наш дохід був, це ми самі обробляли землю, засівали, і я брала зернове і кормили худобу, коров, свиней. Я їздила, торгувала, отакого я кормила свою сім'ю. Від ОТГ мені дали один ремкомплект і дали 50 листів шифера. Ось ви бачите, які я перекрила собі веранду. Дали, ну, але не хотіли давати, тому що казали, що ти не підлягаєш під цю категорію. Нам тяжко і ми вже хоча б, щоб нам допомогли в будматеріалах і дали нам таку можливість, щоб ми не чекали 5-10 років.